Науково виробниче об'єднання Практика в Україні веде розробку медичного транспорту для евакуації військових, які отримали поранення. Про це повідомила Анна Гвоздяр, заступниця міністра стратегічної промисловості України, у співбесіді з Радіо Свобода. Новий медичний транспорт для евакуації поранених з прифронтової зони розробляється на базі вже існуючої бронемашини Козак 7 приватною компанією Практика. Оригінальна бронемашина і її медична версія будуються на модернізованому шасі американського позашляховика Ford f 550 з колісною формулою 4-4. Бронемашина Козак має балістичний захист, відповідний стандарту ПЗС 5 аналогічний стандарту НАТО Стенник 4569 lvl 2 що забезпечує захист від куль калібру 7,62х51 мм на у всіх напрямках. Протимінний захист витримує підрив до 6 кг тротилу. Медичний відсік, розташований у задній частині машини, призначений для перевезення чотирьох лежачих поранених і медика. Вихід з відсіку забезпечено двома дверима та призначений для зручного розміщення поранених. Заступниця повідомила, що в даний момент новий транспорт проходить випробування для виявлення недоліків та адаптації до реальних потреб військових.